вчора на підставі відповідного законодавства було внесено зміни в Державний реєстр України юридичних осіб, де Забродський Василь Іванович, який перед вами присутній, внесений директором товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ ТРК ТВА. Сьогодні о 9:40 ранку, відповідності до діючого законодавства, я прийшов на своє робоче місце, оголосив присутності працівників підприємства, а також правоохоронних органів, і це було записано на відео, до речі, правоохоронцями, те, що я приступаю до виконання своїх службових обов'язків. І все, і пішов виконувати свої службові обов'язки. Телекомпанія під контролем, під моїм. В ефір виходжу я на підставі діючої ліцензії. Зараз готуємо до поновлення до ефіру всі програми, які заплановані, які передбачені ліцензією. Оце все. Але ви щойно кажете, що вас не пускають знову. Ні, ці приміщення, це прес-конференція проводить, я не знаю, хто проводить, якась особа, яка себе вважає якимось керівником, я навіть не знаю, яким керівником. От вона зараз намагається провести прес-конференцію від імені керівництва телекомпанії ТВА. Ось документи в мене на руках, я вам зараз всім роздам копії цього витягу. Керівником телекомпанії ТВА на даний момент є Забродський Василь Іванович. Мене не пускають на цю прес-конференцію. От запитаємо у охоронця, а чому не пускають? Інформацію не дають. А чого не даєте інформацію? Все, тільки що ви перепуску вимагали в мене. Ваша лічність не проходить сюди. Моя лічність, так. А всі остальні можна. Так. А моє лічність нельзя. Тобто ви не признаєте мене журналістом. Я для вас не журналіст. Я на прес-конференцію прийшов. На прес-конференцію приходять люди, які оголосили список хазяїн заведення. Все. А хазяїн заведення оголосив список? У мене питання до журналістів. Хто з вас акредитувався, має якийсь список, в якийсь список входить. Бачите, ось вам, так би мовити, рівень роботи колишнього керівництва. Розкажіть нам, як ви кажете, ефір проходить під вашим керівництвом. Да. Чи сьогодні будуть новини, чи будуть всі програми виходити? Новин, напевно, сьогодні не буде, тому що людям заборонили зі мною спілкуватись, людям, працівникам заборонили взагалі там навіть телефон піднімати, і мені смс-ками скидують, що тут контроль там, і так далі, і так далі. Я маю інформацію. Я думаю, що з завтрашнього дня, напевно, ми поновимо повністю ефір. Я в цьому не маю сумнівів. Всіх програм? Напевно, всіх. Останнім часом, щоб всі розуміли, виготовлялося всього декілька програм. Їх можна на пальцях порахувати. Справа в тому, що у нас під загрозою ліцензія нашої телекомпанії, під великою загрозою. Тому, якщо ми протягом там 2 днів не поновимо роботу, то ми втратимо ліцензію. І, можливо, цього і прагнуть так звані, там не знаю, ким вони себе називають. Напевно, вони хочуть, щоб ми втратили ліцензію. Тому що замість того, щоб виконувати діюче законодавство і працювати, блокується виконання закону, блокуються різні речі, робляться для того, щоб, напевно, щоб ми втратили ліцензію. Напевно, в них таке завдання. Як ви вважаєте, цим судом вирішений повністю конфлікт? Ні, у нас є порядка, щоб, я боюсь збрехати, у нас є порядка там 7 судових справ, більше 10 кримінальних. Тобто я пишу на них, вони пишуть на мене, я на них, вони на мене. І це все зроблено тільки з однією метою, щоб через місяць, коли треба буде відстоювати питання продовження ліцензії, напевно, наявність оцих всіх конфліктів, вона робить неможливим продовження ліцензії. Тому мої колишні партнери, і сьогоднішні партнери, тому що юридично вони все-таки партнери залишаються, вони намагаються вплинути на цей процес. Напевно, таким чином. Дякую. Да, будь ласка, кому потрібно копії. Кому ще треба, прошу. Каче він треба копію? А що це ви приїхали? Раніше не приїжджали, а тут приїхали. Так, можемо починати. Здравствуйте. Всім хочу представити вам
людей на прес-конференции. Это мифичных власників. Мифічні власники, да. Оксана Козлан, Людмила Пышна, еще с нами сегодня наш главный редактор новостей «Темп дня» телеканала ТВА Юлия Савтенко и, собственно, я ВО генерального директора. Мы хотели бы вам рассказать и прокомментировать, собственно, заявление, которое появилось в прессе господина Забродского о том, что его перерегистрировала регистрационная палата и о том, что он отныне берет управление над телеканалом ТВА. На самом деле это не так. Все подписи были подделаны. Я передам слово Люді. Ну, доброго дня, пишна Людмила. Думаю, ви вже багато чули про мене, але не бачили. Хочу вибачитись перед всіма громадянами України, ну не України, скажімо, жителями Чернівців, що ми вже замучили вас своєю проблемою. Тому я ніколи не виходила на прес-конференції. Не вважаю ні себе, ні Василя Івановича Забродського достойним того, щоб забирати стільки часу в телеглядачів. Є більш достойні програми, є більш відомі люди, тому стільки часу у вас забирати не хотіла, але от сталося те, що сталося, і маємо те, що маємо. Значить, ви знаєте, що ми в стані такому непростому з Василем Івановичем, він називається «Стан війни». Тому мої юристи постійно моніторять реєстр Державної реєстраційної служби. І ось вчора десь в годині 11-12 я дізналась, спочатку ми подумали, що це помилка, що на трьох підприємствах, де я є власником, змінився директор. Рішення я не приймала ніякого. Зрозуміти, що насправді сталося вночі, ми не могли. Тому одразу зранку в 6 чи 7 виїхали на Чернівці. На сьогодні, на цю годину ми маємо копії протоколів, якими Забродський призначив себе директором. То я вам хочу сказати, я потім дам можливість всім ознайомитись. Тут не тільки мій підпис підробний, тут інші печатки. Ось печатка, яка стоїть на підробному протоколі. Ось зразок печатки дійсної даної юридичної особи. І ось реальний документ бухгалтерський, де печатка дійсна. Тобто я взяла як підтвердження, треба буде ще більше документів. Це просто, от, що я тільки годину тому приїхала, що встигла, те знайшла. От компанія ТВА. Підпис не мій і печатка підробна. Ось дійсна печатка, ось документ бухгалтерський з дійсними печатками і підписами. Більше того, то, що Василь Іванович володіє підробними печатками з підприємств ТВА, медіагрупа «Сіті» і «Сітіфільм», ми знали раніше і про це ми повідомляли в органи внутрішніх справ. Зараз йде розслідування, я вже спілкувалась, була у слідчого, на тому тижні. Просто це не робиться в один момент. А Василь Іванович надалі ними користується, як виявляється. Тому зараз нами підготовлена власниками заява про вчинене правопорушення. Ми навіть в вашій присутності, щоб не бути голослівними, підпишемо її і одразу відвеземо в органи внутрішніх справ. Копії можете потім подивитись зблизька. Я розумію, що цим будуть займатися спеціальні органи, але просто я вже втомилася, що Василь Іванович постійно збирає прес-конференції і зробить з нас якихось ідіотів або дурнів. Я не виходила і не втручалась так явно в ситуацію. Чому? По-перше, не хотіла підставляти колектив, мені жалко було людей. Вони не розуміли, кому можна довіряти, тому що він їм розказував багато чого. Мене не допускав на Червоноармійську 13. І бути клоуном, веселити місто, щоб ми з ним зустрічались на якихось боях, я теж не хотіла. Але Василь Іванович вже перейшов всі межі. Це вже розумієте,
це не спілкування. Він, по-перше, любить дуже спілкуватись тоном шантажа. Я сказала, що зі мною можна як завгодно, тільки не силою, шантажем. Це от перше. А друге, це взагалі підробляти мій підпис. Ну, знаєте, я називаю це просто злочином. І звертаюся з цим в правоохоронні органи. Также у нас есть подготовленное заявление представителю Нацсовета. Он предупрежден сегодня с утра о том, что произошло ровно в 12 часов дня после включения в телеканал БУК. Василий Иванович Забродский удивительным образом снова захватил вещание. Дело в том, что когда эта история происходила 2 месяца назад, мы как пинг-понговые мячики бегали между концерном РРТ и ОДА ТРК, на территории которого находится, собственно, релейная аппаратная, где находится переключатель. И нас вот так вот гоняли и РРТ, и БУК между собой, и говорили, вот те вам должны дать разрешение на доступ, говорила нам РРТ, потому что помещение не наше, а БУК нам говорил... А техника не наша, поэтому вам РРТ должны дать разрешение на доступ. Собственно, так мы этого доступа и не получили. Таким образом, сегодня мы снова пришли в концерн РРТ и с вопросом, что же, черт возьми, произошло, и каким таким образом вещание снова было перехвачено, причем что переключение произошло однозначно вот на территории... На территории, где находится релейный аппаратный переключатель. Естественно, нас снова начали бросать, как пинг-понговые мячики, друг к другу. С телеканала, от ОДТРК мы еще не получили никакого ответа. Вот тоді за тиждень тата от стільки писала. ОДТРК и... Це от Гаднюк. От вони Гаднюк і РРТ. РРТ. І от вони ходили. Оце все тільки за той тиждень було. И от ОДА ТРК мы еще не получили разрешение на доступ в помещение, чтобы попасть в релейную аппаратную и снова переключить себе сигнал. Ну, это просто уже, мне кажется, выходит за все разумные какие-то пределы и границы, и недопустимо. Но вместе с тем мы будем бороться, чтобы опять вернуть себе эфир, тем более, что мы только вошли в какое-то нормальное русло. Очень жалко, что из-за того, что сегодня господин Забродский таким наглым образом захватил вещание абсолютно незаконно, у нас пропадают очень много социальных проектов, которые мы уже начали готовить, и благотворительных, которые мы поддерживаем. Но вместе с тем мы не сидим сложа руки и не ждем, когда же к нам эфир вернется, мы продолжаем работать. Новости снимаются. Если новости не выйдут сегодня в эфире, то они появятся на YouTube, мы выложим их. Ну, собственно, про новости я передам слово главному редактору. Конечно. Я відчуваю те, що відчувала, коли ставила цей мікрофон людям. Доброго дня, шановні колеги. Я хочу висловити свою позицію, не тільки свою позицію, а позицію всіх моїх колег, всіх журналістів телекомпанії ТВА інформаційного відділу. Дуже прикро, що ми вкотре стаємо заручниками. Це вже не просто ситуація чи пристрасті довкола ТВА, це справжня війна. Але хочу запевнити, що журналісти ТВА, я хочу назвати всіх поіменно, це Анатолій Никифоряк, Олена Крохмаль, Ірина Сагайдак, Олександр Ткачук, Сергій Батюк, Юлія Савтенко – це журналісти. Ми всі залишаємося, працюємо, як і звикли працювати для людей. Дуже прикро, що від цього знову можуть постраждати наші глядачі. От перед ними вже не просто соромно, тому що навіть не знаєш, яких слів підібрати. І це дуже складно насправді. І ви знаєте, хочу вас запевнити, що вже тата сказала про те, що попри все і всупереч всьому, наш інформаційний продукт ми всіма можливими і неможливими способами будемо доносити людям. Дуже хочеться вірити, що в принципі здоровий глузд переможе і все-таки закон в Україні. Ну, я думаю, що, знаєте, телеканал ТВА, це воно просто вийшло
на публіку, і воно повинно допомогти багатьом українцям, чернівчанам і буковинцям вирішувати свої проблеми на законному рівні. Ми мусимо довести, що закон в Україні є, нас мають почути, і я думаю, що нас почують. Ще дуже цікаво, може ви не звернули увагу, що відбувалось. У Василя Івановича власність ніхто не забрав. Власники усунули його від виконання обов'язків керівника. І що сталося? І наш Василь Іванович втратив розум. Його его просто перебільшувало, розумієте? В нього не забрали власність. Його навіть не звільнили з посади, просто усунули. У нас були питання. У власників можуть бути питання. От, наприклад, може всі ви чули, і я, що президент нашої країни Віктор Янукович чи то вже взяв курс на демократію, чи то збирається брати, але принаймні, я думаю, представник його в області не може порушувати бажання і курс президента. А демократичної держави одна з основних рис є недоторканність приватної власності. Ось ми тут сидимо, власники. Власники мають право збінити керівника, власники мають право засумніватись і відсторонити його на певний час. Він був просто усунутий, він не може цього пережити. Це ненормально, щоб підробляти підписи і печатки за те, що тебе усунули з посади. Тоді це вся країна повинна робити, тому що періодично всіх усувають з посад. Це не монархія, розумієте? ТВА – це не його власність, він не англійська королева. Вуса заважають, напевно. Я би ще хотіла з вашого дозволу додати кілька штрихів про те, що хочу вас запевнити, шановні колеги, що ніякого тиску на новини не чинилося і чинитися не може. Я на телеканалі ТВА вже пішов 13-й рік, як я працюю, з єдиним записом в трудовій. І хочу сказати про, попри труднощі, які довкола ТВА зараз виникли, журналістам комфортно. Нам не заважають, навпаки, ми робимо матеріали, власне, які звикли колись робити для людей, такими, які хочуть вони бачити. Тобто комфорт, ніякого тиску, і дуже прикро, що як тільки почало налагоджуватися і війшло в потрібне русло, і знову маємо те, що маємо. І дуже би хотілося, аби все це завершилося. Питання, може? Ми, от, то, что мы говорили на прошлой пресс-конференции, то я говорила о том, что мы устали воевать, и сколько можно уже воевать. Мы просто хотим делать телевидение. И сейчас, когда мы действительно, ну, Юля права, мы уже устаканилась вот эта история. Мы пережили шторм и адафат, когда мы пришли, и не было реально даже ручки в помещении. И за 36 часов, когда мы боролись за эфир, и мы сделали первый выпуск новостей, и продолжаем делать это до сих пор. Нас было мало, нас стало немножко больше, но это говорит только об одном, о том, что команда, она сплочена, она единая, она целая. И мы очень хотим продолжать нормально работать. И я хочу, чтобы господин Забродский наконец-то перестал топить этот канал, потому что этот канал этого не заслуживает. Особенно сейчас. Тем более, что я слышала заявление о том, что он будет делать все осознанно для того, чтобы телеканал ТВ не продлили лицензию. Тогда о чем мы говорим? Камон, ну какое это отношение к людям? Какое это отношение вообще к делу, которым ты занимаешься? Это просто мальчишеские такие амбиции, мне кажется. Это месть, которая... Я даже не могу найти никаких ни объяснений, ни оправданий. Поэтому давайте же перестанем воевать и давайте же будем работать. В конце концов. Сейчас, напевно, найзаповідніша мрія журналістів. Дайте працювати. Пожалуйста. Ця ситуація, так зрозуміло, показала, що тепер переключати ефір не може хвилин. Дякую.
Я, ну, от себя скажу, я думаю, что девочки добавят... Приятно. 40 лет стать девочкой. Я, во-первых, конечно же, мне кажется, что это неправильно, когда господин Забродский может вот так в любое время взять и переключить. Ну, это большой вопрос. Это не кажется, это неправильно. Это большой вопрос, на самом деле, опять-таки, к концерну РРТ, который мы сегодня задали, ну, к доступу в помещение, в котором находится техника, которая производит переключение. Кто должен поставить в этом точку? Я не знаю, мне кажется, что один из наших журналистов сказал очень такую красивую вещь. Он сказал, что господин Забродский должен был просто поступить по-мужски и по-мужски уйти. Вот если бы он так сделал, я думаю, это была бы очень красивая точка. Не, вже ні. Чесно, я да? Вже не чекаю. Нету там. Я ще то недавно чекала, вже ні. Я думаю, що ви не на правому шляху. Забродський маріонетка. І ви цього не хочете зараз усвідомити. Тому що там, де переключаються канали і виключаються, він не має ніякого до того відношення. Так і давайте зададим вже себе вопрос. Скажімо, я можу здогадуватись чи розуміти. Я йому сьогодні це говорила. Вася, ти маріонетка, Вася, тебе підставлять і тобою керують. А ти відволікаєшся в інший день. Проблема не в Забродському зараз. Ну дивіться, виходячи з... Чи має Забродський зайти у ту релейку, де переключаються канали і виключити його? Хто йому дав таку? От давайте з вами подумаємо. Переключаються канали на Буковині, ОДТРК. Це що за канал? Де знаходиться? На Ні. Де? Релейний апарат і переключатель знаходяться, собственно, в ефірці. Переключатель знаходиться в ефірці на ОДТРК. На ОДТРК. Да, ОДТРК – це канал чий? Державно обласний, так? Хто керує областю? Я не знаю, хто давав вказівку, але логічний ряд. Родню. Так при чим тут Забродський? Як це? Ви вважаєте, що господин Забродський взагалі ні при чому в тому, що відбувається? Я вважаю, що я дякую вам за пораду. Дуже не на правильному шляху. І чим ви будете більш відволікатися, тим проблема була зовсім інакша. Ну, я думаю, що нам все, я думаю, що нам, І ще попораду, що вона така річ пішла? Кажіть, ви збоку, ви бачите. Журналістам зараз встати і ніколи там більше не сідати. Нехай ви собі рішите там між цими проблемами, а журналісти не будуть тягнути ні з одного, ні з одного. Петро власне, тут по новинам прийшли. Пане Петро. Я говорю, я вам не такі речі, як вам здається. Послушайте. Ні, пане Петро, дивіться, просто завжди нам дорікали. Можна... Ні. Я вам, як старший колега, я вдячна, я вас дуже поважаю, ви знаєте. Ви відійдіть, всі журналісти відійдіть, не говоріть, що ви за Забродського, ви за Забродського. А вони не говорять, а ми не... Ні, то тут немає, розумієте? Пишна нікого ніколи не заставляла. Пишна ніколи не казала, що показувати, що не показувала. Петро Дмитрович, дайте відповідь. Я хочу просто одну ремарочку штрихом. А знаєте для чого? Тому що нас завжди звинувачили в тому, що журналісти завжди мовчать. А ми не хотіли, не хочемо і не втручаємося у те, що робиться... Я хотіла висловити про журналістів, Петро Дмитрович. Добре, ідіть. Ну, можна я досижу? Досидіти можна? Спасибо. Ну я все-таки досижу. Я знаю, про що я говорю про колег, яких нам треба захищати, як захищати своїх колег, які мають право на професію, на свою думку, на свою голосу. А Забродського і вас нам не треба захищати, ви маєте інтереси. І ваші інтереси зовсім іншому площині, ніж мої інтереси моїх колег. І тому я хочу вас захистити. А так я не зможу вас захистити, коли буде так. Так ми об этом і говоримо. Я прошу, щоб ви мене захистили, може. Тоді будемо домовлятися. Тепер я інше хочу. Скажіть чітко, поясніть людям, тоді, коли ми зараз журналістів взяли, поклати їм моєму керівництву, скажіть, будь ласка, ви дві власниці зараз.
Василь Забродський серед медіагрупи має скільки? Значить, в телекомпанії... І чітко роз'ясніть, скільки він має у загальному отих своїх процентів, на яких, в принципі, має жити? Який він має ефективність? Ну, я зараз розкажу про відсотки, да, ви зрозумієте по впливу. Значить, особисто, як фізична особа в телекомпанії ТВА, Василь Забродський не представлений. Значить, там представлена Козлан Оксана Валерівна, 33,3%. Я, як фізична особа, 11,3%. І юридична особа. Медіагрупа Сіті, де я володію 51%, а він 49%. Скільки це відсотків 49 від загальної кількості каналів? Якщо так не виводиться, так не виводиться, тому що хто має вплив в юридичній особі, відповідно, більший вплив уже в складі ТВА. Якщо так сухо виводити, то це чи 26, чи щось може бути. Якщо так. Але воно так неможливо вивести, тому що... Ну так, стоп, а хтось забрав у нього щось? Я ж... А чому не пустили його зараз на... Його, послухайте, скільки раз він би не дав... Я не хочу брати участь в цирку. Я не хочу цим довго... Я хотіла донести свою думку один раз. Справа в тому, що я ніколи не давала прес-конференції, мене теж в цьому звинувачували. Але розумієте, перше... Я дуже добре знаю його дітей. Я знаю його першу дружину, я знаю його другу дружину. У нас нормальні відносини з його першою сім'єю. Канал цей купувався із-за того, що в нього були певні труднощі в його дитини. Я не хочу цим спекулювати і не хотіла ніколи виходити. А мене, ну, на прес-конференції, мене потім в цьому звинувачували. Ну, хай я згодна і приймаю будь-які звинувачення. Ну, зараз я хотіла донести свою думку. Василь Іванович би прийшов і була б зараз театр одного актора. І, повірте, я його не боюсь. Я єдина, хто з ним може ще нормально говорити. І до останнього часу говорила, і сподіваюся, може ще й якось вдасться поговорити, врозумити людину. Але, ну, щось в нього діється, щось з ним не так. Ви знову, не, як на мене, я не знаю, що ви маєте цю думку, але може ви не погадаєте. Ви розумієте, що Василя Забродського вже нема. Є Годнюк, яка виключила вам ТВА. Все, забудьте Василя Забродського. Він сьогодні, як це відбувало з одного і другого боку, і ви спрямувалися до нього. А ми до нього не спрямували. Послухайте. А ви не говорите, ви що, скромно замовчуєте, чи ви не розумієте? Я розумію, але коли я маю факти, то тоді я можу говорити. Він колись казав, що я поганий юрист, там, чи я, чи мій чоловік. Але коли ти маєш фахову юридичну освіту, ти розумієш, що ти можеш говорити тільки, коли є факти, а не просто, коли ти здогадуєшся, чи щось знаєш, чи щось почув, чи десь тобі принесли якийсь запис. Так, да, є якісь записи, все є, щось чуємо. Василь Іванович сам не боїться все це казати. Але щоб робити якісь серйозні звинувачення, на мій погляд, і юридична освіта мені не дозволяє це робити просто так. Розумієте? Я побачила от документ. Я одразу факт, які є реальні печатки, і що це не мій запис, і от моя заява до органів внутрішніх справ. Просто так казати, Папієв, Гаднюк, ще щось, я не можу. Ну, ви теж зрозумієте. Ви ж, до речі, у мене питання до журналістів. От ви мене так заставляєте щось казати. Всі роки я, коли передивлялась, якісь засоби масової інформації, писали «Власник кінотеатру Забродський, власник ТВА Забродський, журналіст хоч один подивився документи, не був Забродський ніколи власником ні ТВА, ні кінотеатру. Ви собі дозволяєте так кидатись словами, розумієте? І створили, ну, якби я не вас конкретно ображаю і не хочу... Але створили суспільну думку. Розумієте, Вася – власник, Вася – директор. Прийшла якась пишна, щось хоче відібрати. Минуточку. Я купувала канал.
Я йому подарувала частку, я на неї не претендую. Я її не забираю. Але я не дозволю людині, яка не розуміє третьої, порушувати свої права. Розумієте? В юриспруденції є поняття «межа права». Так ось, Василь Іванович може здійснювати своє право до тих пір, доки він не порушує моє право. Далі я вже йому цього не дозволю. Принаймні, я буду робити все, що я можу. Звичайно, йому допомагає адмінресурс. Да. Якби не це, то питання Забродського б не стояло просто вже давно. Ось. Да, будь ласка. Ви сказали цікаву фразу, що ви купили канал і подарували його частку. Як це може бути? Ви вам зі Забродським говорите, яке це зовсім зрозуміло? Забродський, обливаючи нас брудом, хотів зробити реверанс, що ми йому колись дуже помогли. Хай то буде в минулому. Я не хочу, нам зараз треба розбиратись з даною ситуацією. Я не хочу обливати його брудом і казати, що ми колись були такі класні. Ви платили всю вартість каналу колись? Колись, да. Потім дуже реально витягнули. Згадайте, 5 років назад, Тива, яка класна була картинка. Я коли 3 роки назад побачила, просто плакала. Розумієте, це жах. Це жах. Люди, які сьогодні... Молодь бачить інтернет, бачить інші канали, зарубіжні канали, це ж неможливо було дивитись. Я не кажу про пісню «Спомин», я кажу про картинку, яка була. То війшов новий власник, який міг в Чернівцях, тому що ми проживаємо в Києві, все-таки хоч якось спостерігати і дивитись, і слідкувати, і дуже допоміг. Потім знайшлася така тата класна, яка знайшла команду, яка могла спрямувати. І з'явилась зовсім інша картинка. Я не кажу, що це я домогосподарка, розумієте? Але можна знайти людей, фахівців. То я вам хочу сказати, що Василь Іванович не фахівець на даному етапі. І власника такий не фахівець не влаштовує. Ось і все. І ще одне питання. Да. Це суд в місті Києві. Зараз не можу все розказувати, тому що він не закінчений. На даному було етапі залишення без розгляду, але Василь Івановичу хай юристи його пояснять, що залишення без розгляду – це значить, що ми можемо подавати ще раз, розумієте? Тобто він не виграв суд. У нього ефемер. Крім того, хай юристи подумають, почитають. Я просто не можу, тому що я ще, це ще буде процес, він не закінчився, я не можу відкрити карти, скажімо так. І це не мій процес тільки, розумієте? Тому хай юристи, його гарні юристи, почитають і, може, підскажуть йому, виграв він його чи ні. Тому що на Фейсбуці він багато що пише. Він на таке, на тату писав на Фейсбуці, що за це вже можна за грати було посадити. Я коли проводила загальні збори, він скакав з пістолетом. Розумієте? Ми це всьому ж... Я думаю, добре, вже цей раз не буде прес-конференції. Якось ми вирули, не хотіла я цей бруд виносити. Якщо нема запитань, чи якщо є, задавайте, в мене є до вас одна, може ще 2 хвилинки ви мені виділите. Да, давай. Ви сказали, що Запросному допомагає адмінресурс, я так розумію, що за його проханням, чи без проханням, вимагають той вихильник, так? Не ви так розумієте, чи я так відбувається, так? Тобто реально в найближчий час, поки, я не знаю, що не станеться судова система, не стане краще, суспільне телебачення не стане, до того часу чекати, які зміни постійні будуть такі, Проблема в іншому. Може, це тата пояснить, що на одному каналі Буковина до нас підключає. Ми виходимо на 34-му каналі, на одному каналі вместе з телеканалом БУК, і вони врізаються в нас 2 рази в сутки, утром і вечором. А хто же согласиться? Як ви думаєте, кнопку з державного каналу заберуть на приватний? Я сумніваюсь. Я думаю, що цього вряд ли відбудеться. Это хорошая рекомендация. Спасибо. Я... Что-то полицейские
я вам могу сказать вот что. По поводу там «он нас, мы его». По факту, когда я пришла первый раз на ТВА, у нас было несколько попереджень, которые потом, когда работала, когда во время процесса ребрендинга, они все были сняты. Наша программная служба работает, ну вот правда, по секундам, ну честно. И на сегодняшний момент скоро у телеканала заканчивается лицензия. В таких ситуациях происходят проверки, мониторинги, и за определенный период подаются документы на переоформление лицензии. Просто это сделать сложнее, когда поднята такая шумиха, и когда столько внимания приковано, идут судебные процессы. Я могу сказать, что те мониторинги, которые происходят сейчас, мы делаем максимально все, потому что и работаем согласно действующей лицензии, потому что канал не может состоять из 20 часов клипов, ну ей-богу, потому что у канала должен быть продукт, потому что у канала должно быть лицо и у канала должна быть идея. И я еще хотела сказать по поводу журналистов, с вашего разрешения. Здесь опять-таки не идет выбор стороны, абсолютно. Здесь выбор работы. Люди хотят работать, и люди работают, точка. И здесь не та история, когда кто-то занимает чью-то сторону. Просто реально на протяжении всего этого конфликта журналистов очень обвиняли. И причем сами же журналисты из местных СМИ говорили, а что же вы же, ну, как бы глаз канала, чего же вы сидите и молчите, и ничего не говорите. И тут просто ребята решили вийти і сказати о тому, що вони... Нам просто реально набридло бути заручниками цієї ситуації, дуже набридло. Чесне слово, якби мені показали гору, що вийти і прокричати, там, ну, дайте просто працювати, тому що мене правда не обходить, що відбувається між власниками. Я на тому не розуміюся, не хочу розумітися. Я знаю свою роботу, я знаю, що має бути відзнятий сюжет, матеріал, мають бути цікаві теми, і глядач має знати все, що відбувається у місті і у краї. Все, це наше головне завдання, це ми вміємо робити. І, власне, саме тому я вийшла сюди не сказати, що я за одну сторону чи за другу. Ні, ми втомилися, ми хочемо, щоб нас почули всі. Ми втомилися реально бути заручником цієї війни. Нам дуже, вже це не то, що складно, просто напруга вже, вона з надлишком. І дуже хочеться просто робити свою справу, незалежно від цього всього. Але, зрештою, нас і звинувачили в тому, що журналісти, чому вони мовчать. Ну, ми не дуже і мовчали, ми, і якщо я не помиляюся, в грудні ми писали колективну заяву до співвласників телеканалу ТВА. Більше того, я можу сказати, що це вона була озвучена в темах тижня у 2012 році, грудень місяць, я не пам'ятаю число. Я особисто була ведучою підсумкової передачі, я озвучила свою позицію, позиція не змінилася. Саме тому я вийшла не з співвласниками, генеральним директором, я вийшла від журналістів окремо. Я собі сіла з краєчку, щоб сказати, ми втомилися і не хочемо брати участь, ми хочемо працювати, все. І камон, це ж життя людське, і це ж, ну, це правда не ігрушки, скільки ж можна от кнопки дергати. Справа в тому, що дуже взагалі це для мене дико, незвично, що взагалі відбулася така жахлива річ, як розкол одна сторона, друга сторона. Я взагалі це не розумію, тому що мені дуже жаль, що зараз зі мною не працюють ті колеги, з якими я пропрацювала роки-рокені, яких я, правда, дуже люблю. І мені дуже жаль, що, власне, взагалі відбувся цей розкол. Але для мене немає сторони правої чи сторони лівої. Для мене є телеканал ТВА, робота журналістів, все, більше нічого не має значення. Тому що сьогодні Василь Іванович, завтра тата Кепле, післязавтра Вадим Пелих, через 10 днів ще хтось. А робота на ТВА, воно незмінне. Тому, власне, цим і керувалися. От і все. Справа в тому, вибачте, переб'ю, коли змінили директора, усунули, верніше, Василь Івановича,
Сьогодні так наговорила, що втратила голос. Практично вибачаюся. Призначена була тата Кеплер, ми нікого не звільняли. Василь Іванович їм щось наговорив колективу. Я доступу особисто до колектива не мала. Тому люди прийшли і принесли заяви, які ми тримали 2 тижні, щоб люди подумали, нікого просили, давайте працювати, тобто нікого не звільняли. Частина людей прийшла, забрала заяви, частина – ні. Що нам було робити? Що я мала бігати за кожним, ловити його по Чернівцях і умоляти на колінах прийди? Жодну людину не звільнили. Да, ми переживаємо, да, нам теж не хотілося, тому що колектив був уже відпрацьований, всі фахівці. Ну так сталося. Ми нікого не звільняли. Жодна людина не може сказати, що я комусь не пустила на роботу, чи я пропонувала звільнитись. Забройська. Ну а ті люди, які хотіли... Усунула. До речі, зарплатню він отримував. Тата да. Кеплер. От, ще дуже важливий момент. Тата Кеплер, директор, пахала. Василь Іванович отримував зарплатню. Вчора останній раз був, ну, що він отримав. Причому на роботу він не з'являвся. Це теж зафіксовано. Люди добрі. Не може бути такого безпреділу. Людина отримує зарплатню, вона просто усунена з роботи. Це і до вияснення якихось обставин. Отримує зарплатню, сидить собі, що хочете робити. У мене 2 хвилини ще до вас. Моя молодша донька дуже креативна. Зараз співає, малює, танцює, всі діти це роблять, вона ніяка не особлива. Десь ми виступали, вона в тріо співає, потім вийшли, вдяглися, і там книжкова лавка була невеличка. Вона побігла дивитись. Знайшла таку книжечку «Приключення какашки». Як ви, це вона скаже, що дуже, мама, дуже креативна книжка, купи мені. Вона заремалює мультики, ні-ні-ні, це серйозна річ. Її дуже сподобалось. Виявилось, що це відома книжка, здається, чеської Анна Сучкова. Практично нема тексту. От, можете потім ознайомитись. З'явилась какашка, вона ходила, вона шукала, де ж їй приткнутись, було їй важко. І вона знайшла телевізор. І вона поселилась в телевізорі. Це дуже тематично сьогодні. Ось ця какашечка гарна в телевізорі. І в кінці во всіх телевізорах країни. Ось я хочу вам всім побажати, щоб не в ваших телевізорах, щоб не в вашому житті таких какашок не було. Ну і в своєму, звичайно, також. Щасти вам. Що ми маємо людям дати? Який посил? Що ви далі продовжуєте війну з Заборським? Чи ви закінчили? Ну, по-перше, ми хотіли, щоб журналісти дізнались об'єктивну якусь інформацію, а не тільки інформацію, яку завжди подавав Василь Іванович. Я визнаю, що це людина харизматична, що це людина володіє словом, що людина багато років працювала в цій професії, і він має дар, він може правильно подавати. Але ми б теж хотіли, щоб в кінці кінців почули нашу позицію. Я вважаю, ну це вже неподобство. Підробка така явна, це вже неподобство. Це кримінально. Да. Це кримінально. Я б не хотіла, щоб бути об'єктивними. Ну, я буду подавати. Це прокурору і хочу сказати людям через журналістів. Я хочу, так. Ми не можемо. Я цього не знаю. Я приїхала годину тому. На Буковинь. Ми, послухайте, люди ж вам вже ответили. Гаднюк на місці немає. Телефон вона не бере. Василь Івановича туди запустили переключити. Могли. А може якісь умільці за... Може і таке буде. Не знаю, за плюси в карму, наприклад.
Так ми будемо розбиратись. Я б приїхала цим займатися. І таке може бути. Ще зранку. Ну, ми це ми намагаємось зробити, я тільки годину тому приїхала. Чи вона, ну, ми сподіваємося, що найближчим часом, ну, що, думаю, для цього нам, декількох днів це буде, що для цього нам не треба буде витрачати 9 днів символічних, як це було 2 місяці тому. Я думаю, що це станеться швидше. Тоді допомагали вам на депутатись в апаратах. Ні, ми просто жінські плечі, вони ж... Жінська грудь більше допомагає, ніж жінські плечі. Того боку так теж груди жіночі. Тому застряли, розумієте? Можемо брати кількістю, качеством. Спасибо. Ви перегляньте, будь ласка, я не хочу YouTube, з вами розмовляти. І те, що ви погрожували пістолетом народному депутату. Так, ідіть подавайте в суд. Я на вас все подали. Ви то бачите? Ідіть подавайте заяву. Чесно, я мав вас на увазі. Мені важко коментувати ваш моральний стан. Але... Який моральний стан? Ви користуєтесь своєю депутатською недоторканністю. Не було б вас корочки, я би по харі так би поїхав, щоб мало місце було. Що б ви зробили? По харі з'їздив. Ви можете це зробити. Ну, у вас же корочка. Я віддам корочку зараз в Одинцю любому. Я знаю, що ви депутат. Я знаю, що ви депутат. Візьміть, потримайте, я не маю корочки. І потім ви не будете до цього. Ви обіцяєте? Тобто я можу вас вдарити? Але я зможу вам віддати, правда? Давайте. Завтра вся Україна. Я би радив вам схаменутися. Я схаменувся. У мене все нормально. Ви чого? Ви чого лізете? Ви з Франківська. А ви чий інструмент? Ви з Франківська. Що ви в Чернівцях робите? Я з Франківська, народний депутат України, а не Франківської області. Ви це повинні усвідомити. Йдіть. Добре, до побачення. Я сподіваюся, до побачення. У мене все нормально з моральністю. Дякую вам. Ну це ви так вважаєте. А я вважаю, що ви не маєте моральності. Будь ласка, які питання виникли? Ну, я дивіться, у нас на сьогоднішній день є близько десятка кримінальних справ. По одній з них проходить і печатки, по другій проходять підробка документів. Дуже багато є кримінальних справ. По всіх цих справах, які існують на сьогоднішній день, ведуться розслідування. Якісь будуть закриті, якісь вже на сьогоднішній день закриті, якісь будуть закриті згодом. От. Але, в принципі, процес триває. Петре Дмитрович, пропускаєш момент? Я не був на державному телебаченні. Я не зовсім усвідомлюю ваше питання. Що я повинен вам відповісти? Яким я чином здійснюю технічне техобслуговування свого мовлення? Ну я знаю, як це робити. Що я повинен відповідати? Я не розумію вашого питання. Але на державному телебаченні. Ну ви бачите біля мене когось? Лунали думки про те, що бачите біля мене когось? Ну ви біля мене когось бачите. Я сьогодні прийшов на роботу зачитати наказ про те, що я приступаю до виконання своїх обов'язків на підставі діючого законодавства. 6 чоловік охоронний гарант мене не пустили, щоб я людям доповів про ситуацію. Вони бояться, вони людям погрожують, щоб вони трубку не брали від мене. Вони бояться, щоб я спілкувався з людьми. Я не бачу проблем. Мені ніхто не допомагає, я, слава Богу, самодостатній. Мені не треба десант народних депутатів з Києва, які би приїжджали тут, лягали грудьми на амбразури. Мені це не потрібно, це їм потрібно для здійснення їхньої незаконної діяльності. То коли чекати передачі в ефірі ТВ? Я думаю, що вже завтра будуть програми. Я перепрошую, дружина телефонує. Я даю інтерв'ю, ще закінчу, перезвоню. Василь Іванович, хто з вами виробляє продукт на даний момент ТВА? Хто з колективу з вами, журналістів? А вам яка різниця, що значить з колективу журналістів? Є трудовий колектив, який діє на підставі трудового законодавства. Сьогодні ще ладно, ще куди не йшло. Завтра хто не працює, той, напевно, буде нести якусь юридичну відповідальність. Хто буде робити новини? Ну, послухайте,
Я знаю телеканали, наприклад, до останнього часу на ТВА транслювались програми TVI. Якщо виготовляє хтось спеціально на замовлення, ні, по угоді. Напевно, я підпишу, якщо я не зможу забезпечити ефір телекомпанією ТВА, значить я підпишу угоду з іншою телекомпанією, яка буде забезпечувати ефір. Я не бачу проблем в цьому. А свій продукт планується? Маєте вже? Що ви маєте на увазі? А, власні передачі? Так, продовження про Федорука, Бурбаків? Буде обов'язково, далі буде обов'язково. Якщо ви це мали на увазі. Значить, без жартів, якщо без жартів, то є дуже серйозна загроза. Треба виконувати програмну концепцію, ліцензійні вимоги. Якщо найближчими там, днями це не буде зроблено, телеканал втратить ліцензію. Я цього боюсь. Я не хочу цього допустити. Для мене головне, щоб телеканал почав нормальну роботу. Невідповідність ліцензійних, невиконання ліцензійних вимог, наявність корпоративних конфліктів, наявність попереджень, наявність там... Конфлікти є? Конфлікти є, вже є невиконання. Ну, Петро Дмитрович, мені важко вам пояснювати. Чому так відбулось? Напевно, треба задати питання керівництву, яке на той момент виконувало обов'язки. Я не знаю, чому так відбулось. Але факт є фактом, я сам це бачив в ефірі. І це, до речі, не одне порушення закону, яке я бачив в ефірі. Дай Бог, щоб, ну я дуже хочу, щоб цього не помітили ті, хто мав за цим спостерігати. А ви можете зараз зробити таким чином, підійти, власник, ну, якраз своє питання подав прокуратура, як нам ходим, а журналістам дати самим готувати позицію? Петро Дмитрович, ви можете в себе, ви в себе в газеті, можете це зробити? Я не впевнений, я подумаю на це. Я подумаю, можливо так і прийдеться зробити. Але питання в іншому. Питання в тому, що в даному випадку я, як, до речі, повідомили, що я є все-таки співвласником, чи не повідомили? Маєте 27. 27, якщо перерозподіл 27 з половиною. Але в іншому підприємстві 49. Це дає контроль для прийняття рішень. Це футболістика. Ну це то саме. Тут не йдеться не про це. Я сказав про що. Петро Дмитрович, я виготовляю. Я коли оце все відбулось півтора місяці тому, відбувалось, продовжувалось, я тоді навіть запропонував, давайте створимо редакційну раду з, умовно кажучи, з моральних авторитетів, яка буде повністю контролювати редакційну політику. Ні я, ні Пишний, ні Іванов, Петров, Сідоров. Розумієте, я скажу відверто, я стомився робити з канала зеркало для фронту змін, для цієї псевдоопозиції. Я не буду цього робити. І вони це знають, тому і результат всіх цих подій. А ви розумієте, що користується та влада, яка є потрібна? Петро Дмитрович, починаючи з 9 березня цього року, після того, як 6-го, до речі, от є журналісти, вони не дадуть збрехати, 6-го числа мене зняли з посади. Пані, до речі, Кеплер дуже довго не приходила і не зачитувала наказ. Вона, ну, напевно, вони не знали, як це робиться в законний спосіб. Я їм не заперечував, будь ласка, із 9 березня до сьогоднішнього дня йдуть постійно переговори між мною і Пишною. Вона, тому що з Пишним я не можу розмовляти, він не чує. Вона як перекладач у нас. Я довожу те, що наша війна, вона призведе до знищення каналу. Давайте якось вирішувати проблему. Ну, на жаль, бачите, одним етапом було моє поновлення. Мене поновили, тепер кажуть, що знову щось там незаконно. Ну, я не знаю, у них 7 п'ятниць на тиждень. Пишний, я той суд, який я виграв 2 дні тому в Києві, це Пишний подав на Пишну, що півтора року тому вона переписала мені долю, а він про це не знав. Живуть в одній сім'ї, а він не знає, що робить дружина. Це дурниця повна. От, тому я можу сказати тільки одне. Якщо протягом 3 днів канал не поновить роботу, то, на жаль, будуть проблеми. Я цього не хочу. Я цього не хочу. Я хочу, щоб завтра у нас поновилась повністю робота. Я, до речі, Петро Дмитрович, сьогодні можу показати переписку свою, але це, ну, не дуже етично. Перше, що я зробив, сказав, давайте швиденько мені на канал всю там рекламу, всі програми, які мають виходити, ту сітку мовлення, яка має бути, давайте мені, я її поставлю в ефір, щоб ми виконували програмну концепцію, щоб до нас не було зауважень.
Усунули, да, перепрошую, усунули. Мене не звільняли, вони навіть колективу казали, дивіться, він не звільнив, не звільнився, він зарплату отримує, а вас заставу написати заяви на звільнення на іншу телекомпанію. Тобто спеціально мене не звільняли, щоб мною тикати працівникам телекомпанії. До сього я написав заяву, дайте, відпустіть мене в відпустку. У мене там відпустки десь там 100 з лишнім днів. Відпустіть відпустку, якщо ви мене не допускаєте до виконання моїх обов'язків. Мені навіть відпустку не відпустили, бо вони не розуміли, які юридичні наслідки за тим наказом будуть. Ну якщо це рівень юристів, я не знаю яких, київських, чернівецьких, ну то вибачте, такий рівень. Кажуть, да. Що у вас є адміністративні ваші впливи на той же ОТРК, щоб переключати у вас є вони? Я питаю на права. Ну нема, нема, у мене ніяких важелів. Мене не допускали, я не був на ОДТРК. До речі, ту кримінальну справу? Да. Катерино Георгіївно, ну, Григорівна, перепрошую. Я взагалі не розумію суті вашого питання, тому що те, що стосується техніки, там, і продукту і так далі, це мої внутрішні питання з акціонерами. Я їх сам буду вирішувати. У мене все є, я випускаю. Я дотримуюсь ліцензії. Ні, мова йде про рекламу, я не про це говорю. Зараз в ефірі є наш продукт, там нема чужого продукту. Там нема TVI з якимись напівпідерами в ефірі і так далі. Там ліцензійний продукт. А це не особиста образа, це моя оцінка людини, яка там є ведучою на одному з каналів. Да. Чому без кам? Ні, почекайте, я... Скажіть мені, будь ласка, я з ким умови обговорю? Ну є цілий ряд. Я вам поясню, з 9 березня ну є маса свідків, є навіть відео спостереження, як ми ведемо ці переговори. З 9 березня ми обговорювали всі варіанти. Я залишаюсь, я йду. Я залишаюсь в редакційній раді, я не залишаюсь в редакційній раді. Я залишаюсь тільки автором своєї передачі. Нема цієї передачі. Маса варіантів обговорювалась. Варіанти обговорювались і з такою участю, з такою. Ми будуємо тут нову телекомпанію, ні, ми назад повертаємося на Червоноармійську. Це все обговорювалось, ну, з 9 березня по 17 квітня. Правильно, але ви кажете, що 3 дні і тоді буде біда. Зараз, так. Да. Триває перевірка телекомпанії. Я не знав цього, тому що мене не попереджали, я був усунутий від керівництва. Сьогодні, коли я приступив до виконання своїх обов'язків, мене повідомили, що нібито триває перевірка. Я так розумію, що перевірка зараз встановить масу порушень. І це проблема. Це треба терміново усунути для того, щоб через тиждень, звітуючи в Національній Раді, ми могли повідомити, всі проблеми усунуті, порушення усунуті, ми працюємо в межах діючої ліцензії. Він не керує, він контролює діяльність телерадіопростору. Це він разом з однією зараз. Я не знаю. Петро Дмитрович, мені важко робити висновки з ваших запитань, тому що ви не запитуєте, а стверджуєте. Ви такі самі мудрі, як я, вмієте це робити. Якщо більше нема запитань, то...